Молодіжна столиця України. Коломия подала заявку на участь у всеукраїнському конкурсі. У залі засідань міської ради зібрались представники молодіжних громадських організацій, молодіжної ради міста та фахівці відділу у справах молоді і спорту. Які переваги може отримати місто від цього конкурсу, цікавилися наші журналісти. Промоція міста на європейському рівні, підвищення іміджу та рівня довіри до міської влади, налагодження співпраці з містами молодіжними столицями Європи, стимулювання участі молоді в житті міста. Власне, такі переваги отримає місто-переможець конкурсу «Молодіжна столиця України», розповідає координатор проєкту в Івано-Франківській області Василь Чорнописький. Визначатимуть переможця, оцінюючи три основні критерії. Це є політичний критерій, є соціально-економічний і культурний. Відповідно до цих трьох критерій складена певна кількість запитань і в заявці безпосередньо, і відповідно ви можете їм заповнювати і подаєте спільно з владою міста, там, з мером або заступником мера, який це підписує. Конкурс «Молодіжна столиця України» організовують в Україні вперше. Його ініціатори – Міністерство молоді та спорту, Український інститут міжнародної політики, Національна молодіжна рада України. Основна мета – залучити молодь до активного життя своїх міст, зменшити міграцію молоді та покращити співпрацю місцевої влади та молодіжного середовища, продовжує Василь Чорнописький. Станом на сьогодні це, скажімо так, пілотна версія проекту, і в 2018 році ми будемо мати першу молодіжну столицю України. А далі вже цей проект буде на постійній основі працювати, буде кожного року визначатися молодіжна столиця. Участь у програмі може взяти будь-яке українське місто. Головне – це бажання. На Прикарпатті до проекту вже долучились Івано-Франківськ та Калуш. Тепер у цьому списку і Коломия. Звичайно, спочатку нам було страшно, бо думали, що можемо точно не виграти, бо багато є великих міст, але в менших містах, можливо, є найбільша можливість виграти, оскільки співпраця молодіжних організацій, молоді у таких містах з міською владою тісніше, легше щось організувати, щось провести, утілити якийсь проект. Інна Якуб'як, головний спеціаліст відділу у справах молоді та спорту міської ради, каже, хоч у цьому конкурсі немає фінансової винагороди, однак участь у ньому допоможе покращити імідж міста на всеукраїнському рівні. У нас є багато молодіжних організацій в місті, дієвих, звичайно, набагато менше, але приблизно 8-10 організацій, які є активними. Вони долучаються до прийняття рішень міської ради, допомагають у реалізації різних проєктів, як і волонтерів, так і залученням у різні робочі групи. Тому можна сказати, що Коломия є такою молодіжною столицею покуття. Проєкт «Молодіжна столиця України» – це фактично аналог конкурсу «Європейська молодіжна столиця», який працює за кордоном близько 10 років. До слова, переможець українського конкурсу налагоджуватиме культурне співробітництво з європейськими містами-переможцями. Ольга Гериджук, Андрій Флоря, події НТК.